Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. В рамках нашого проєкту ми продовжуємо знайомити вас з майбутнім української музики. І сьогодні на нашій сцені гурт, що став справжнім проривом на цьогорічному відборі Євробачення. Вони не тільки завоювали прихильність журі і посіли другу сходинку турнірної таблиці у фіналі, вони ще й закохали в себе глядачів. Зустрічайте на сцені пісні «Мого життя» гурт «Циферблат». А я завжди не тримаю. Змішались кольори і знову ми рада знайомими тілами. Ми, скажи, для чого ти прийшла? Скажи, для чого ти прийшла? Скажи, для чого ти прийшла? Я все прошла. Цілуєш цілет тремтячими губами. Збоку диш вину, вважаєш, що одну ти правди уникаєш. І щоб там не було, а ти спробуй хоч словами. За твою самою адресою живу, засип мене листами. Ти скажи, ну наші знову тут, тебе чекають вдома. Ловила двох зайців, піймала пацюків, і як тебе нажити, скажи. Циферблат – це наша крута відповідь Манескін. Круто, молодці, хлопці. І ви, незважаючи на те, що ви молодий український гурт, я впевнена, зовсім скоро ваші пісні будуть піснями життя багатьох українців. Браво! Ну і вам смачні подарунки від нашого смачного партнеру проекту торговельної марки «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Будь ласка, смачного! Дякуємо, дякуємо вам дуже. Це була пісня
мого життя. Нехай у вашому житті буде більше пісень і світлих моментів, які з ними пов'язані. А ми зустрінемося рівно за тиждень. І тут, у цій студії, ми знову почуємо багато цікавих, неймовірних історій. З вами була я, Катя Осадчук.